Вітаю вас, я Вахтанг Кіп'яні, і це «Історична правда». Чверть століття український рок-н-рол живе, але його нема ні в телевізорі, ні в ефірі. Сьогодні у програмі. Їм відкрито погрожували та називали ідеологічними диверсантами. Може було сильніше закручити гайки, тому то в Україні все було загнуто під пілі. Але їхні чесні тексти і драйвова музика знаходила все більше шанувальників. Був спільний ворог, радянський совок. Люди дуже завзято ходили на рок-концерт. Як українські рокери змінювали культуру країни та її історію? Це був ефект такої бомби, яка просто розірвала абсолютно все. Тільки сьогодні дивіться усю правду про легенди української рок-музики. Ми запросили до розмови тернополянина, музикознавця Юрка Зеленого. Вітаю. Добрий день. Сьогодні ми почнемо з цитати. Львівський музикант Юрій Шаріфов по тему нашої програми говорить так. Я був присутній при народженні того, що тепер називають рок-музикою. Але тоді навіть терміну такого не було. Перші роки цю музику називали біг-біт. І в зарубіжній пресі тих років слово «рок» було відсутнє. Рок-н-рол – так, але це вже інша категорія. От така точка зору людини, яка з тих років грає, любить і знає про музику. А от як би ви оцінили, коли народжується рок в нашій країні? Не будемо приховувати, що, власне, український рок десь такий сучасний, я маю на увазі, десь почав вибудовуватись хвилі в світлі прожектора перестройки. Тобто це друга половина 80-х. І, власне, тоді почали з'являтися такі гурти, які не грали естраду. Вій гурт, так, зокрема, там Кому вниз, які зараз якби досі існують, відомі. Деякі гурти вже зникли. А ви сказали, кінець 80-х. А так, хіба не можна ті групи, ті гурти самодіяльні, зокрема, та й доволі професійні, які грали в 60-х, 70-х роках, зокрема, тут на Галичині, вважати коренями, предтечею? Ну, предтечею так. Власне, правильно, Шаріфов, як ви процитували, сказав, що тоді знали біг-біт. І це було трошки інше спрямування. І, скажімо, біг-біт знову переродився в 90-х роках. І це вже було, ну, якби поновлена, але інша стилістика, і вона вже не була така рокова. Власне, рок ще мав тоді таку складову, це якісь протестні тексти. Якщо подивитись на це з точки зору радянського погляду, це була ідеологічна диверсія. Ну так. Але як вона вже була дозволена там наполовину. Ну і от давайте зараз подивимося про те, як народжувався в Україні рок, і чому радянська влада вважала музику диверсією. Дивимось. Саме завдяки польському радіо українці вперше почули нову західну музику – рок-н-рол. І естрада, там якісь старі виконавці, і після джазові, там Френк Сінатра, і далі рок-н-рольщики там з'явилися, там перші, там і Елвіс Преслі, і Білл Хейлі, тобто ми все знали з радіо. Тоді радянська прилизана естрада не могла конкурувати з драйвовими ритмами рок-н-ролу. Тож українські музиканти майже відразу підхопили стиль західних рок-гуртів. Це 1965 рік, як говорять учасники. Це Юра Шаріфов і його група, яка, як недавно виявилося, називалася «Електро». На верху по вулиці Івана Франка, будинок культури заводу «Львівприлад», директор погодився якби почати еру публічну. Продавали білети, 50 копійок. Народу було танці, ну коли, то тепер танці на метр, на два. А тоді було так, як оселедці в банці. Проте вже в роки холодної війни комуністи назвали рок-н-рол ідеологічною диверсією. І для прихильників цієї музики настали далеко не найкращі часи. В Москві це було, там було більше показухи, і там менше щось могло, більше залишилося, більше народу жило. У Львові може було сильніше закручувати гайки, тому то в Україні також. Тому все було загнуто під пілі. Та всередині 80-х, у той час, як у США та Великій Британії свої легендарні альбоми записували Iron Maiden, Motorhead, Judas Priest чи Metallica, в Україні теж з'явилися свої культові гурти. Найбільше такий магістральний от дав прорив цю всю історію, це Гадюкіна і ВВ. Це без сумніву. За ними пішло дуже багато. І тому решту я не хочу перечисляти, тому що це оце, ну от це такі два рідоколи, які вийшли на рівень масової впливу на масову свідомість, і вони на рівні впливу на масову свідомість не скурвалися в той час.
там будуть танці. Зважаючи на таку шалену популярність, наприкінці 80-х перші рок-музиканти часто виступали стихійно. Перший концерт був в клубі творчості молодіжі у Львові. Не привезли тоді барабани, я грав на табуретках. Справді грав на стулях, і потім перше відділення скінчилося, і приїхали барабани вже. І вже часу було їх розставляти не було, і вже грали на табуретках до кінця. Чим приємна була ця епоха, що був спільний ворог, радянський совок, і тому люди дуже завзято ходили на рок-концерти. Досить було десь там в центрі, в переході повісити одну афішу за 2 години до концерту і добувався повний тисячник. Тоді саме на живих концертах гурт «Воплі» від Оплясова виконував свої найперші хіти. Нашу музику перші пару років існування групи люди здебільшого знали за записами на диктофон з концертів. І тому, скажімо, ось Гадівкини, коли заспівали українською, вони відразу випустили бомбовий альбом і стали мегапопулярними. І навіть почали люди думати, що вони були перші, хто в Україні заспівав українською. Але брати Гадюкіни першими видали офіційну рок-платівку українською мовою тільки у 1989-му. Коли Гадюкіни записали той свій перший альбом, то єдина українська команда, яку ходили з бабіни на бабіну, переписували, передавали з рук в руки, десь слухали по якийсь гуртожиток. Гуртожитках, під горілку, під всім. Ну і це був ефект такої бомби, яка просто розірвала абсолютно все. Крім того, з'явилися ще й інші культові українські рок-команди, такі як «Мертвий півень», «Плач Єремії», «Кому вниз» і багато інших. Початок 90-х – це такий був вибух взагалі створення великої кількості різних музичних колективів. Багато що кипіло, варилося, але не було інфраструктури. Тобто музичний ринок, він прив'язаний до інформаційного ринку. Зрештою, через відсутність музичної інфраструктури та економічну кризу український рок-н-рол так і не став масовим. У 90-ті ми собі дозволяли грати, що хотіли, і як хотіти, і головне, щоб в кайф. У 90-ті, коли влізла попса, особливо та руська попса, яка просто за 2 дні змила все з тих радіостанцій. Питання. Чому все розумно, чи тут люди так, кажуть? Так. Та. Питання. Чому от так руська попса змогла так легко знести те, що збирало повні стадіони роком раніше? Все дуже просто. Якраз в середині 90-х, в другій половині особливо, починають розвиватися ФМ-ки. Так, ще, скажімо, десь до 95-96 року кожен, хто себе там трошки прогресивно мислячим зараховував, він слухав радіопромінь. Так, тобто це радіо державне було, ну воно і зараз лишилось, так. Але на той час воно було на кожній кухні, той брехунець так стояв. І що найцікавіше, що власне державна радіостанція тоді запропонувала настільки файний формат подачі цікавого не просто матеріалу, а шоу. Тобто це, наприклад, перший хіт-парад, там 12-2, гарячий компот – це взагалі бомбезна річ. Телебачення тільки-тільки, ще, причому, що цікаво, що це були канали не, якби, це Т1, яке би з Москви трошки відійшло, вийшло у Т1, у Т2, у Т3, так, і ось вони пропонували, там була молодіжна студія «Гард», і вони пропонували, ну, нехай з точки зору сьогоднішнього дня, трошки смішно зроблений продукт, трошки примітивно, але, в принципі, якщо подивитися, як розвивалася, наприклад, та сама сцена в Польщі, то не сильно ми відставали, ми дійшли один в один з ними, може, там рік-два затримки, так, ось. І потім це все починає насильницьким таким методом вичавлюватись, якщо ми беремо телеканали. Почався жах. Чому? В державі ніхто не ставив собі запитання, що інформаційний простір будь-якої держави – це такі самі природні надра, як бурштин, які їм зараз викопують, так, на Волині, як нафта, газ, сонячна енергія і так далі, які є на цій терені, на теренах країни. Ось, відповідно, держава ним повинна, по-перше, опікуватися, ставити певні правила гри. Цього не було зроблено. Відповідно, Москва нікуди не ділася, вона почала це все під себе зразу підминати. Відповідно, дуже швидко зайшли їхні радіо, як я називаю. Синдром малого периферіала, провінціала –
він був теж присутній, тому що ще багато хто дивився, ну скажімо, в Києві, тому саме на Москву, як на центр культури. Так? Який був перекіс? Тут, до речі, згадували про радіостанцію, польські радіостанції. Так? І насправді, якщо ми згадаємо, наприклад, Кузьму покійного, так, він теж співає, дуже часто згадує, що ми там слухали польське радіо. Так? Такі в нього там є тези. Але так було більше на Галичині, в Києві, там, чи в Харкові, чи в Дніпропетровську польське радіо ніхто не слухав. Бо було на той час інтернету ж не було. Мережі не було. І польське радіо – це була єдина доступна альтернатива. Відповідно, от поки там середні-довгі хвилі польського радіо добували, ну, тобто це десь, умовно кажучи, до Хмельниччини, ось, бо навіть совєтські глушилки, навіть і польське радіо підглушували. Чому? Бо в Польщі ніколи не було заборони на рок. Польщу називали найвеселішим бараком соціалістичного табору. Ну, щось табору. Таке, так. І, скажімо, той самий Iron Maiden і інші гурти там завжди гастролювали. Я пам'ятаю польські комсомольські журнали, ну, так, в яких всередині були постери, постери так. Металіки чи ACDC, як тоді казали. Так, так. Ось, і відповідно, наприклад, ми слухали там Радіо Трійка. Радіо Трійка досі, це державна радіостанція, вона досі задає тон в нових іменах. Має свою залу концертну, вона невелика, але вона є дуже престижна в ній заграти. Ось, і там деякі польські гурти по кілька років чекають, якби там нагоди. А чому в нас такого нема? А в нас це ніколи не культивувалося. І відповідно не було такого хоча б 2%, що отут Україна, і ми повинні мати якесь щось своє. І якраз у нас є такий сюжет, в якому ми дещо хочемо сказати про своє. Давайте подивимося, як народжувався український рок з фольковим мотивом. Це унікальний запис першого фестивалю «Червона рута» у 89-му в Чернівцях. Саме на ньому українську рок-музику вперше почули тисячі слухачів. Музика і так завжди була, бурлила, вона в андеграунді була. Так то її презентація, як то кажуть, для українського суспільства і комуністичної цензури і КГБ відбулася в Чернівцях. Тоді ж в українській рок-музиці виокремилося ціле середовище музикантів, для яких були важливими етнічні та національні мотиви. На прикладі братів Гадюкіних завжди в кожній пісні є гуцульський лад, в кожній пісні, ну, може, інакшими інструментами, але у всіх і навіть нових піснях у нас тим більше зараз. Дуже багато груп, які, от, допустим, є от, відчуття, що вони працюють з кореневою музикою, з корінням, з поняття коріння, з розуміння. Тим часом фахівці зазначають, фолькові мотиви у рок-музиці є природніми. Наприклад, американські гурти, вони грають свій фольклор. Ну ж, послухайте, навіть метал, він все одно основується на, зрештою, на ритм-н-блюзі. Що таке ритм-н-блюз? Це етнічна музика Америки. Що таке Beatles, наприклад? Да, ми всі знаємо, от Beatles, англійська група, да, супергрупа. Яка основа музична цієї групи? Шотландська і англійська народна музика. Так само і наші найвідоміші рокери були виразно проукраїнськими. Це люди, які самі по собі не були совковими жлобами, які не були рагулями, та це люди, які були самодостатні. Та економічна криза 90-х значно приглушувала потенціал української рок-музики. Наприклад, зняти відеокліп у той час було небаченою розкішю. Українська і неукраїнська громада в Америці 2 місяці збирали кошти, тому що покійний Марко Галавай, йому сподобалась пісня, він захотів зняти кліп. Ми йому сказали, що це неможливо. Він зібрав 250 тисяч доларів, навіть сьогодні це фантастичні мірки. Купив Васильків ціле місто на 2 дні, тут купив акторів, зробив кастинг, платив всім по американських голівудівських мірках, взяв оператора з Голівуду, а режисера з Німеччини. Однак із того культового рок-середовища 90-х майже не залишилось гуртів, які і сьогодні стабільно музикують. Проте такі пісні, як «Вона» чи «Файне місто Тернопіль» вже давно стали класикою української рок-музики. От зараз би 250 тисяч зняти кліпу. Та, ну, тут зразу можу кілька ремарок сказати, що, по-перше, дійсно цей виднограє на мертвого півня, він входить в золотий фонд, мабуть, кліпів українських. І видно, що це не дешева робота. Інша справа, що зараз, в принципі, не треба таких великих грошей, бо за 250 тисяч у нас вже можна кіно зняти. Зрозуміло, що масовка, актори і так далі, це все... Ну, це високий рівень. От ми показували «Червону руту». Я не був на першій «Червоній руті», на жаль, я не знав про її взагалі існування. Я був. Але на другій «Червоній руті» я був.
І, звичайно, це теж була подія для Східної України. Там цей проспект Леніна вже наразі перейменований, і пам'ятник, до якого щойно підбираються наші ілюстратори. Це було сенсацією, тому що повний стадіон з усієї України люди. Це було перемішування галичан зі східняками, кримчан, там з волиняками і так далі. І все це давало... Запоріжжя, так? Запоріжжя, так. Це саме Запоріжжя, яке закінчилось путчем і крахом Радянського Союзу, що теж дуже символічно. Здавалося в той момент, що українська музика легко переможе, покладе на спину ну, будь-яку іншу музику, ну, радянську і російську. Але це, знову ж таки, не сталося. Ну, я всі ці рути пережив перші. Я би, насправді, українську незалежність, от відновлення незалежності, вів би не від 24 серпня 91-го року, а від дати першої червоної рути, 80, це вересень 89-й рік в Чернівцях. Тому що там був піднятий перший синьо-жовтий прапор, так? Масово. Більше того, це все попало в телебачення. Звичайно, не потрапили кадри, коли, наприклад, міліція обшукувала молодих юнаків і юнок на предмет, чи в них є синьо-жовтий прапор, чи якась там інша символіка. Це було. Більше того, уже тоді зародилися технології а-ля тетушки, просто вони так не називалися, це комсомольців нагнали. Якщо подивитись хроніку, там видно, що є сектор, де сидять і піднімають лазуровий флаг УРСР. Так. Вже тоді так технологія закладалася. Бачите, як воно все до рок-музики прив'язано, що від того Майдану, від Червоної Рути до Майдану пряма якби, аналогія. Я був в Червоній Руті, на Червоній Руті 93-го року, це Донецьк. І зараз в мережі є ці раритетні зйомки. І це було в найбільшій залі Донецька. І зала була повна. Ось. Ну, нехай там 30% було галичан-західняків гостей, так? От серед них і я. Але решта то ж була місцева масовка. Цей ентузіазм він програється там Альоні Апіна і там чи Філіпу Кіркорову. Коли різні програмні директори з'їжджають на те, мовляв, ми крутимо те, що хочуть почути слухачі, це мура, щоб не сказати гостріше. Слухач – це завжди маса свій. Це люди, які ведуться, тобто слідують за поводирем якимось. Тобто людей підсаджують на музику, так. А потім кажуть, що вони цього хочуть. Так, так. І якщо ми візьмемо будь-яку європейську чи там, країну, чи Америку, чи Канаду, по-перше, в кожній країні є свій ринок. Розумієте, навіть якщо це перевести в площину грошей, так, завжди треба це, в принципі, десь прораховувати. Що міцніший твій національний ринок, так, то, відповідно, ти більше заробляєш грошей на внутрішньому ринку і більше їх притягуєш з зовнішніх ринків. Ну, це елементарно. І, відповідно, якщо ти цього не маєш, то хтось звідси вивозить гроші. Все дуже легко і просто. І, скажімо, поляки, ну, скільки їх там, 35 мільйонів, там, плюс-мінус статистика свідчить, у них дуже міцний внутрішній ринок. Тобто у них є виконавці, які цілком спокійно можуть цілий рік концертувати тільки по Польщі, і вони з цього живуть. Наприклад, гуртинеї. Притом називаємо Польща менше, ніж Україна. У них є глядач, який якби внутрішньо, ну, скажімо так, занурений десь сам в себе, в своє середовище, говорити, і виконавці. Він є поляком. Так. Поляк є поляком. Так. Та саме Німеччина. Коли ми слухаємо такі правильні слова, розумієш, що наскільки все це просто і все це складно. Але от ми на початку згадували різні типи, різні види, різні сорти української рок-музики, ми не згадали один дуже популярний тоді, 20 років тому, стиль, напрямок – це хеві-метал. Виявляється, він живий, метал нікуди не подівся, але, на жаль, він ніколи вже зараз не потрапляє на великі сцени, не потрапляє в ефір. І є українські гурти, які більше відомі за кордоном, ніж тут. Давайте дізнаємося про них. Логічною ланкою в еволюції рок-музики можна вважати важкий метал. На Заході ця музика сформувалася у 80-х. І майже одразу важкі гітарні рифи і швидкі барабанні партії прозвучали і в Україні. У Львові були дві великі тусовки. Ті, які грали метал і взагалі все важке, вони нас називали джазмени. Ми їх металісти, вони всі були з хайером, але в нас були цілі площадки, де ми робили багатогодинні сейшини. І, як казали, сходилися металісти і джазмени. Проте гурти, які грали метал, в Україні були майже невідомими для широкої аудиторії. Якщо беремо не попсу і якісь альтернативні види, там панк, поп-панк, там чи якісь
death metal чи треш, завжди буде менша публіка, ніж на тому. Тому називається популярна музика, а це, скажімо, більш така для середовища йде інакше. Тих, хто на початку 2000-х слухав важку музику, називали неформалами. Але й вони не особливо розрізняли піджанрів важкого року. Не було такого розуміння, як напрямки. Була просто рок-музика, було просто рок-музика і все. Ти був патлатим чуваком, ти ходив з пивом на концерти. Ти був або в касусі, або в якихось джинсах, там трошки подраних. Та вже за кілька років все змінилося. Завдяки інтернету така музика стала доступнішою. Все було дуже-дуже якось так. Ну, воно було дуже романтично, дуже кльово, тобто за один час, тому що дуже було мало того всього. І коли ти пробував собі якийсь концерт в той самий Івано-Франківськ, ти, блін, пригав до потолка і радів, капець, я їду в Франківськ, тільки радий, довольний, знаєш. Та піднесення альтернативної музики тривало зовсім недовго. Кінець 2000-х означив її застій. Фахівці називають кілька причин цьому, одна з яких – несформованість смаків української публіки. Завжди був маскульт-продукт, просто проблема в тому, що в Україні, окрім маскульт-продукту, майже нічого й не сформувалося. Через це багато українських метал-гуртів почали зосереджуватися на роботі для іноземної аудиторії. І досить успішно. Втикаю в якісь американські форуми, там хто який альбом купив. Дивлюся, там американець, ось я купив альбом, я дивлюсь, там українською написано. Ось українські альбоми металічних груп, причому там десь з Харкова, продаються в Америці нормально. Black metal український, це можна сказати, це вже марка. Коли приїжджають хлопці на той самий Hellfest чи на Wacken в футболках наших black metal гуртів, Друдх, Крода, Nocturnal Mortum, там, ну, дуже багато там Астрофаєс і Люцифугум, і їх французи бачать, німці, бельгійці, там весь світ кажуть: «О, we know this band». Тим часом в Україні для металістів досі немає стабільної сцени. Тематичні фестивалі, причому на які ти намагаєшся провести круті гурти, тематичні, ніколи в Україні не йдуть в плюс. І люди витрачають, складають рік гроші, все рівно. Це ентузіазм, і тільки на таких людях тримається, скажімо так, сцена. От я зауважив, що всі музиканти, які є в нашій програмі, ну так вийшло, всі говорять українською. І от тоді, в 89-90 році, найкрутіші музиканти з усієї України, там від Марічки Бурмаки з Харкова там до Львівського Тараса Чубая і інше. Всі співали, говорили українською і були українцями. Чому ж так важко тепер от нам бути українцями і не ділитися там на два сорти, хоча по-мовному? На зламі 80-х-90-х на молодь не чинив такий шалений тиск інфосоціум, скажімо так, розумно. Тобто інформаційний електронний простір. По-перше, не було такого розмаїття телеканалів. Ну, що там було? Це Т1, що дивились по старинці, потім його там перекрили ніби трошечки, і у Т1, Т2, Т3, про які ми говорили, де щось робили, знову ж таки, ніби починали робити зачатки проукраїнських якихось розважальних програм. Радіостанцій теж не було. Хто тут жив, ще слухав там поляків трохи, і то, знову ж таки, це ж не всі станції досягали. Особисто я сидів по ночах і ловив, наприклад, Radio Luxembourg. Так? Тобто це станція, яка волала з Лондона. Я про це читав, але невже Radio Luxembourg може бути? Невже воно існує, так. Та-та. Насправді була певна хитрість, тому що, згідно законів фізики, коли сонце заходить, певно набуває свою структуру іоносфера, і середні хвилі досягали, ну, до кілька тисяч кілометрів добували. І у нас було коло меломанів в Тернополі, яких я цих особисто знав, їх було, може, людей 10, та, ось, які слухали Radio Luxembourg. А я вночі мусив, десь воно починало ловити у нас біля першої ночі. От від першої до четвертої, як на сповідь, вмикав і так засинав з тою радіолою на столі. Тут цікава взагалі тема піднята про хеві метал. Знаєте, я вчора чи позавчора десь вичитав новину, вдумайтесь, новина. Літак Iron Maiden там при взлеті потрапив в невеличку аварію. Літак гурту Iron Maiden. Кінець. Тобто, про що далі говорити? Ці гурти, там і Kiss, і Iron Maiden, і AC/DC, так, вони ж мільйонери.
Вони нормально себе почувають, вони живуть із роялті, які ще досі їх наздоганяють, так, за продані платівки, за те, що ж їхні пісні крутяться і так далі. Тобто цей механізм запущений, розумієте? Якщо я почну це все розкладати по складових, ми просто візьмемося за голову і заплачемо, наскільки ми в цьому всьому відстаємо. І давайте нам це нагнати. Давайте в кінці плакати не будемо, помріємо, що колись мертвий півень матиме свій, ну, хай не літак, але потяг, або великий бус, або броньовик, або щось таке, що дозволить українську музику просувати на схід, там, де є українці, які колись слухали українську музику. Ми сьогодні згадували Донецьк і Запоріжжя. Дякую, Юрко, за те, що ви приїхали з Тернополя, і дякуємо за те всім нашим глядачам за те, що ми любимо українську музику. Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті. Це теж «Історична правда», місце зустрічі всіх тих, хто любить історію і музику, як ми з вами. Побачимось на Зіку.